9 година в Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку. У студії Ольга Сас. Вітаю. Починаємо з оперативної інформації зі Сходу. На передовій поранено одного українського військового. Бойовики 5 разів атакували позиції об'єднаних сил. Ворог застосував міномети, кулемети та протитанкові гранатомети. Під обстріли противника потрапили опорні пункти наших військових поблизу Мар'їнки, Травневого, Богуславського та хутора Вільний. З великокаліберного міномету окупанти поцілили по Широкиному. Снаряд влучив у житловий будинок. Масштаби руйнування уточнюються. За даними розвідки, минулої доби знищено 3 бойовиків. Повне виконання Мінських угод – єдиний шлях до мирного врегулювання конфлікту на сході України. На цьому напередодні наголосив спецпредставник ОБСЄ в тристоронній контактній групі Мартін Сайдік. Дипломат зазначив, Мінські домовленості підписали 4 роки тому лідери Нормандської четвірки, і їх схвалив Радбез ООН. Тож цей документ базовий для контактної групи. Київ і світова спільнота неодноразово наголошували, Москва відверто ігнорує домовленості, всіляко перешкоджає обміну полонених, а підтримувані Кремлем бойовики постійно застосовують на Донбасі заборонене Мінським озброєнням. Невдала спроба. Москва скликала засідання Ради безпеки ООН про виконання Мінських домовленостей, та воно обернулося нищівною критикою стосовно самої Росії. Що заявляли дипломати і яка позиція Києва? Дмитро Онопченко стежив за подіями в штаб-квартирі ООН. Таке тут буває нечасто. Хтось скаже дипломатичний демарш, інші заперечать, мовляв, більше дипломатична солідарність, але факт залишається фактом. Ще перед початком засідання 8 топ-дипломатів, які представляють європейські країни, що є або були членами Ради безпеки ООН, разом виходять до преси. Представник Великої Британії оголошує спільну заяву. Ми закликаємо Москву терміново припинити роздмухувати конфлікт, надаючи фінансову та військову допомогу її ж власним утворенням. Ми глибоко стурбовані інформацією про присутність російського військового обладнання та військовослужбовців у районах, які тимчасово не контролює українська влада. Цей виступ з недвозначними формулюваннями завдав тон і самому засіданню Радбеза, яке розпочалося, щойно дипломати повернулися до зали. Всі були відвертими. Ось Мирослав Єнч, заступник генсека з питань Європи, каже, Мінські домовленості здебільшого не виконуються. А сторони переговорів не можуть чи не хочуть домовлятися про подальші дії. ООН ще раз закликає до повного виконання Мінських домовленостей. Ось Урсула Мюллер, ще один заступник генсека ООН, вже з гуманітарних питань, розповідає про величезні людські втрати серед мирних жителів на Донбасі. За даними ООН, із початку конфлікту понад 3 тисячі загинули, 9 тисяч постраждали, біженців – щонайменше 1,5 мільйони. Все це стало повсякденною реальністю для мільйонів. За цими цифрами люди, які щодня страждають. Але оцінювання цих даних і фактів полярно різне. США та Європа відкрито звинувачують Москву і закликають зупинитися і не загострювати, та традиційно відповідає, що вона не є стороною конфлікту. Коли Радбез закінчився, посол Росії при ООН, залишаючи зал, навіть спеціально попросив журналістів, які чергували у кулуарах. Напишіть, що Україна не виконує свої зобов'язання за Мінськими угодами і давно. Але чи багато буде таких статей у західних ЗМІ? Українські дипломати навіть припустили, вся ця риторика – підготовка Кремлем ґрунту, щоб не визнавати підсумки майбутніх українських виборів. Вони роблять все, аби якогось потенційного проросійського кандидата обрали президентом. Це просто неможливо. І ніколи не станеться, оскільки зараз Україна цілком відрізняється від тієї, що була 5 років тому. Ймовірно, готують підстави не визнавати підсумки виборів, але це просто безглуздя. Радбез тривав майже 4 години. Дискусія була гострою. Продовжиться 20 лютого вже в рамках Генасамблеї. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». В ООН створили об'єднаний фонд гуманітарної допомоги для України. Про це заявила помічниця генерального секретаря ООН з гуманітарних питань Урсула Мюллер. Гроші підуть жителям Донбасу, які потерпають від бойових дій. Мюллер повідомила, що кілька країн уже внесли кошти до фонду і закликала інших донорів зробити те саме.
У НАТО готові й далі тиснути на Росію для звільнення українських моряків і суден. Про це заявили представники Альянсу під час засідання комісії Україна-НАТО. Сторони, зокрема, обговорили безпекову ситуацію в регіоні Чорного та Азовського морів, а також подальші дії для співпраці з організацією у правовій сфері. Українська сторона поінформувала, яких заходів вживає, щоб повернути українських моряків і кораблі, захоплені Москвою. У відповідь представники Альянсу висловили повну підтримку територіальної цілісності та суверенітету України. 2 місяці арешту. Такий запобіжний захід обрав Печерський райсуд Києва для правоохоронця, який побив ногами затриманого активіста Сі-14. Ним виявився старший уповноважений Подільського управління поліції Василь Мельников. Силовика звинувачують у перевищенні службових повноважень. На відео, яке зняли активісти 9 лютого, видно, як чоловік у цивільному одязі гамселить одного із затриманих. Поліцейський, щоправда, може вийти на волю, якщо несе заставу у 115 тисяч гривень. Сьогодні має продовжитися судове засідання щодо обрання запобіжного заходу голові Херсонської облради Владиславу Мангеру. Його підозрюють в організації вбивства активістки Катерини Гандзюк. Напередодні адвокати Мангера просили суд відкласти засідання, щоб познайомитися з матеріалами справи. А захист клопотав про допит інших підозрюваних – Ігоря Павловського та Сергія Торбіна. Нагадаю, торік, 31 липня, Катерину Гандзюк облили сірчаною кислотою. 4 листопада після більш ніж десятка операцій вона померла. Шахтарі Львівщини досі без зарплати. Гірникам не виплатили частину грошей ще за грудень минулого року. Коли люди отримують зароблене, з'ясовувала Христина Гашенко. Тиждень тому гірники з 6 копалень вкотре вийшли вимагати зарплату. Цього разу зібралися біля Львівської облдержадміністрації. ДП «Львіввугілля» заборгувало працівникам 194 мільйони гривень. Це зарплата за грудень і частина за січень. Не розраховується споживач «Центренерго» з «Держвуглепостачем». Ми працюємо по договору з «Держвуглепостачем». Це єдиний оператор на вугільному ринку. І саме «Держвуглепостачу», «Центренерго» на сьогоднішній день винуті кошти, які «Держвуглепостач» відповідно винен нам. Коли отримують свої гроші гірники, за закритими дверима вирішували обласні керівники, голови профспілок, шахтарів та представники Міненерговугілля. Чиновники з міністерства запевняють, до кінця тижня гроші надійдуть. Окрім того, обіцяють виділити з держбюджету кошти на ремонт обладнання. На цей рік 1 мільярд гривень в бюджеті закладено на реконструкцію, 200 мільйонів, які підуть на кожну шахту, там, ну, пропорційно. Цих грошей достатньо? Ну, цих грошей недостатньо, але других нема. Чиновники впевнені, після реконструкції видобуток вугілля зросте. Шахтарів це тішить, але кажуть, непогано було б розширити перелік покупців. Раніше їхні вугілля використовували на Добротвірський та Бурштинський ТЕС. Нині теплоелектростанції його не купують, тож відвантажувати його доводиться у Центральну Україну. Якщо буде Добротвір відкриється і Бурштин ми будемо давати вугілля, значить будуть кошти. Буде кошти, буде заробітна плата. Будуть кошти не тільки на заробітну плату, а для того, щоб на обладнання, яке ми можемо запустити на лави. Якщо буде стабільна відгрузка, якщо ми будемо чітко розуміти свою стратегію на трошки довший період, так все решта, зі всім решта ми справимося. Кому продавати вугілля із львівських копалень, обласні посадовці пообіцяли вирішити до кінця тижня. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львівська область. На хабарі в 500 000 гривень погорів начальник райвідділу Державної виконавчої служби на Дніпропетровщині. Таку суму він вимагав від підприємця, гарантуючи перемогу на торгах з продажу нерухомості та знижку. Посадовця викрили під час отримання грошей. Тепер йому світить до 10 років за ґратами з конфіскацією майна. У Рівному на хабарі спіймали офіцера ЗСУ. Командир взводу обіцяв прилаштувати місцевого жителя до війська контрактником. За послугу вимагав 900 доларів. Оперативники затримали здирника на робочому місці. Гроші знайшли під час обшуку у нього вдома. В Рівненському гарнізоні, де служить офіцер, призначили службове розслідування, а його самого від обов'язків усунули. У Черкасах через капітальний ремонт спортивної зали школярі вже 5-й рік змушені займатися фізкультурою в коридорах. За цей час змінилися 3 підрядники, але справу до кінця так і не довели. А остання фірма ще й 500 000 гривень завинила. Як таке сталося, з'ясовував Станіслав Кухарчук.
На урок фізкультури Інна збирає учнів просто в коридорі школи. Ну а як ви думаєте, 6 років зручно проводить уроки в вузьких коридорах, яких ми не можемо займатися будь-якими ігровими видами спорту, тобто баскетбол, волейбол, футбол. Спортзал у 5-й школі всюди, де є вільне місце. Яка тобі зузуленька? Питається він миші. Гамір на коридорі заважає нам і читати, і писати, і диктувати. Доводиться підвищувати голос. Та іншого виходу просто немає, адже спортзал виглядає як після апокаліпсису. Ремонтні роботи тут почали ще 2014-го і ніяк не закінчать. Схоже, що єдине приміщення, яке ще використовується у спортивній залі за призначенням, це ось ця роздягальня. Тут і кросівки, і спортивні штани, і навіть теніски. Щоправда, належать вони не викладачам і учням, а будівельникам трьох підрядних організацій, які протягом останніх 5 років намагалися провести тут ремонт. Директор школи пригадує, як мінялися будівельні організації. Останній підрядник виграв тендер і навіть аванс у 500 000 гривень отримав. Та його одразу позбавили ліцензії на будівельні роботи з підвищеними ризиками. Проводити ремонт підприємство не має права, але й аванс не повертає, кажуть у департаменті освіти. Ми спочатку без судових позовів намагалися на них вийти, щоб вони добровільно їх повернули. На жаль, ні, вони не відгукнулися. Керівництво казало, ну, зараз немає відповідних коштів. З директором підприємства намагалися зв'язатися і ми, але безрезультатно. Хотіли б з вами зустрітися як з директором БТК «Лад». На по якому питанню? З приводу спортзалу 5-ї школи. Без коментарів. Аби повернути гроші, департамент освіти звернувся до прокуратури, яка підтримала позов освітян до суду. Там зобов'язали підприємство повернути 500 тисяч гривень. Крім того, за фактом шахрайства і привласнення фірмою бюджетних коштів відкрито окреме кримінальне провадження. Підозра оголошується лише після зібрання всіх доказів, достатніх для повідомлення особи про підозру. На сьогоднішній день підозра директору не оголошувалася. Та поки слідство триває, уроки фізкультури для учнів 5-ї школи і надалі проводитимуть у коридорах. Цьогоріч в департаменті освіти знову планують оголосити тендер на ремонт спортзалу. Та вже без участі оскандаленого підрядника. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер». На Львівщині родину хворої 6-місячної дівчинки позбавили останньої надії на лікування. Шахраї викрали гроші, які на складну операцію за кордоном збирали волонтери. Те, що дитина в тяжкому стані, зловмисників не зупинило. Деталі цієї жахливої історії розкаже Христина Гашенко. У 6-місячної Злати це розпечінки. Щоб урятувати дівчинці життя, потрібне термінове пересадження. Провести його погодилися в Бельгії за 135 тисяч євро. А мама тебе любить крепко-крепко. Давай мама тебе посадить. Будеш сидіти? Аби зібрати необхідну суму, відразу кілька телеканалів просили глядачів допомоги. Наступного дня після виходу сюжетів в ефір мамі Злати зателефонувала жінка з Кривого Рогу. Сказала, що хоче переказати гроші на лікування і попросила назвати 3 останні номери, на котрі Оксана дзвонила зі своєї сім-картки. За півгодини телефон жінки виявився заблокованим. Бажу чужий номер, дзвоню на свій номер і кажу людині: «Добрий день, вона мені добрий день». Кажу: «Це у вас дівчинка, Златка, слабенька, потребує допомоги, трансплантації». А вона чуть не плаче, вона мені диктує свій номер картки, представляється моєю фамілією, моїм ім'ям. Відновити свій номер Оксані вдалося за кілька днів, але всі гроші, котрі люди жертвували за цей час, зловмисники вже забирали собі. А час до операції збігає. Погіршились показники печінки, почалось погіршення показників нирок. Загальний стан дитини став гірше, впали показники білків, тому що печінка потихеньку перестає працювати. Маленькою Златою та дітьми, котрі потребують пересадження печінки, опікується волонтерка з Херсона Людмила Пархомець. За 6 років вона допомогла врятувати життя 33 тяжкохворих дітей. Жінка розповідає, шахраї часто зламують банківські та телефонні картки. Люди жертвують нам гроші, ну, на лікування, ну, суми 5-10 гривень. Ми збираємо ці гроші місяць, 2-3, щоб спасти цю дитинку. І коли приходить таке, не знаю, як їх назвати, цих людей, і останнє забирає батьків останню надію, це дуже тяжко.
У поліції кажуть, спіймати шахраїв непросто і нагадують, зробивши дублікат сім-карти, зловмисники легко отримують доступ до банківського рахунку. Не повідомляйте стороннім особам реквізитів банківської картки, терміну дії, паролі. Не надавайте інформації вашої телефонної сім-картки. Це може бути інформація про двох останніх абонентів, котрі телефонували до вас. Оксана Катречко досі сподівається на допомогу небайдужих і вірить, що медикам таки вдасться врятувати життя її доньки. До кінця лютого родині з Лати потрібно зібрати 58 тисяч євро. Христина Гашенко, Юрій Глубінка, новини, телеканал Інтер, Львів. Якщо ви маєте змогу допомогти врятувати життя маленької Злати, долучайтесь. Реквізити ви зараз бачите на екрані, а також можете знайти їх на нашому сайті подробиці.ua в розділі «Ми допомагаємо». У Венесуелі з новою силою розгорілися антиурядові протести. У Каракасі з нагоди Дня молоді десятки тисяч людей вийшли на демонстрацію проти чинної влади. Лідер опозиції і самопроголошений президент Хуан Гуайдо ефектно прибув на мітинг на мотоциклі. Він закликав учасників ушанувати пам'ять 40 венесуельців, які загинули під час протестів. Водночас із антиурядовими акціями у Каракасі відбувалися й інші на підтримку Ніколаса Мадуро. Тисячі людей вимагали не приймати гуманітарної допомоги від Сполучених Штатів, вважаючи її інтервенцією. Бельгія на добу закрила повітряний простір через загальнонаціональний страйк. Масштабна акція розпочалася напередодні і закінчиться сьогодні о 22-й годині. Протестує не лише персонал аеропортів, а й працівники громадського, залізничного і морського транспорту. Вони вимагають підвищити заробітну плату, подовжити відпочинок і підвищити пенсії. Сьогодні закритий міжнародний аеропорт у Брюсселі. У МЗС українців закликали відкласти свої подорожі до Бельгії. Македонія офіційно змінила назву. Тепер країна називається Північною Македонією. Це передбачає її договір із Грецією. Суперечка Афін та Скоп'я щодо назви Македонія тривала понад чверть століття. У Греції є одноіменний регіон, і влада переймалася, чи не висуне країна-сусідка на нього територіальні претензії. Тому Афіни довго блокували спроби Скоп'я потрапити до НАТО та Євросоюзу. Та після підписання договору щодо зміни назви, грецький парламент ратифікував протокол про вступ Північної Македонії до Альянсу. На цьому у мене все. Я бажаю вам легкого та плідного дня. Наш наступний випуск новин буде о півдні, а ми побачимося завтра.